Сир. Ну, я не знаю. Скільки тут є, то хто скільки хоче, стільки бере. Той. Ізюм. І пудра. Пудру будемо на смак давати. Яке хочете за солодке, таке собі робите. Ось так. Сир в мене свіженький, козячий. От. Хто хоче, може без ізюму. Тут ніхто не заставляє брати ізюм. Як вам подобається. Так і робите. Хочете, можете додати сюди курагу. Ще що там, які хочете собі додавання робити. Що кому смачно, той те собі додає. У мене тільки ізюм буде. Ось, і зараз ми його от вимішаємо. Попробуємо, чи він солодкий. Ось та пудра, ну, зовсім не солодка. Ось так. Він такий робиться масткий, гарний. Добре, солодкий, файний сир, файно тримається кубки. Сюди, щоб воно не приліпилося. Так, харчовою плівкою застелила, щоб він потім мені гарно, якби часом де пристав, щоб я могла гарно віддерти. О, ось такі. Будемо робити сирочки. Пару штучок зробимо. Щоб було нам смачно. От. Потім розтопимо шоколад. Хто дивився мою розпаковку, той бачив, що я купляла. Ось. Так що ось такі діла. Це я вмисне купляла, бо Наталя казала, хочу сирка, мамо, глазурованого. Казала, добре, буде сирок. І ось такі то діла. Ось такі ми зробимо, а тоді їх у шоколад. Як колись старі люди казали, чоколядою. І буде смачно. Хто який хоче, хай такі робить. Зараз робимо їх і тоді в морозилку на годину часу, щоб вони гарно остигли. І тоді будемо поливати шоколадом. Чи мачати в шоколад, то вже нема різниці як. Чи поливаєте, чи мачаєте. Головне, щоб вони трошки прихопилися холодком. От, тоді він буде краще приставав шоколад. Ну, зараз я всі зроблю, тоді покажу. Ось такі в мене вийшли сирки. Більші, менші, рівні, криві, нічого. Ми їх вирівняємо. Ось так. І відправляю ось так на дощинці в холодильник, щоб вони з годинку постояли, примерзли трохи. А тоді будемо далі з ними займатися. Так, ну а сьогодні ось так виглядають мої сирки. Бачите як?
я їх поляла. Це тут, де вони були зліплені один до другого. Я густенько на дощинці накладала. Ось. І ось такі вони в мене вийшли. Бачите? Що? Дайте попробувати? О, ось так всередині. Тримай. Ой. Шоколад топиться. Ну як і вам? Ага. Дуже смачно. Нічого з пирогами. Так що, готуйте, смакуйте. Ось так. В розрізі. Можна ще сюди додавати до ізюму курагу, ще що-небудь, що там вам подобається. Чорнослив. Так що готуйте. Так, ось такі то справи. Так що готуйте, смакуйте, робіть свої домашні сирки. Ось такі. Ось. Ну, якщо ложите, докупи один до другого не притискайте. Бо бачите, облізає шоколад. На котромусь остається більше, на котромусь менше. Так, досить дуже смачно. От. Готуйте, смакуйте. І всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я і скоріше і нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.